Переплати на майже 100 мільйонів гривень. Чималі грошові порушення виявили державні аудитори, досліджуючи процес зведення міжнародного аеропорту Одеса. Тут, оминаючи тендерні процедури, зводять злітну посадкову смугу за розрахунками шестирічної давнини. Але найгіршим є те, що використовують для будівництва неякісні і дешеві матеріали. Тож в небезпеці тепер опинилися і пасажири літаки. Перше серйозне порушення виявили торік. Світлосигнальне обладнання, ціна якого майже 74 мільйони гривень, тут закупили за 180 мільйонів в національній валюті. У низці інших закупівель гравізори нарахували ще близько 25 мільйонів гривень переплат. Окремо ж на придбанні будівельних матеріалів держава втратила півсотні мільйонів гривень. Але це не єдиний тип порушень, які виявив аудит. Для виготовлення бетонної суміші використовували цемент значно дешевший, аніж передбачалося у проектних документах. Через це твердість полотна злітно-посадкової смуги може бути гіршою, а це все створює реальну небезпеку для літаків. Оцінити ж увесь спектр порушень аудиторам не вдалося, оскільки і замовники, і підрядники відмовилися співпрацювати з Держаудитслужбою. Тож доступ до низки документів ревізори так і не отримали.